Рідна Закарпаття – нова політична сила, яка нещодавно з'явилась у краї. Заснували її 4 народні депутати – Василь Петьовко, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк. І об'єднали однодумців-патріотів заради інтересів краян, вирішення нагальних проблем та розвитку Закарпаття. Минулого тижня пройшла конференція, де рідне Закарпаття оголосило, що йде на вибори, адже Закарпаття обирає розвиток. Політологи місцевій політичній силі прогнозують гідні результати, кажуть, закарпатці готові надавати перевагу своїм місцевим партіям. Рідне Закарпаття як політичну силу, так, то вона, власне, сформована 4 мажоритарними депутатами з 6 в Закарпатській області, які ще рік тому назад отримали перемогу на своїх мажоритарних округах, а це, можна сказати сміливо, це переважна більшість Закарпатської області, так, якщо говорити і по площі, і по населенню. Тому саме ці 4 нардепи, які створили політичну партію, вони залишили ще за собою от той електорат, який за них голосував, так, вони залишили за собою ці робочі штаби, які ще рік тому назад були сформовані. Якщо їм вдало сформувати команду, вдало сформувати ефективну роботу своїх штабів, то вони будуть одні з лідерів, будемо казати, перегонів. А ще політологи зазначають, впродовж кількох місяців варто налаштуватися на цікавий перебіг подій.